Суминська громада у скорботі. На вічний спочинок, на щиті, повертається у рідний край житель села Скреготівка Луцького району 48-річний Валентин Оліфарчук. Командир відділення 3-го єгерського батальйону, молодший сержант Валентин Оліфарчук, загинув 2 травня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Про час і церемонію поховання Валентина Оліфарчука буде повідомлено додатково.